У нашій студії сьогодні юрист системи безоплатної правової допомоги Ігор Шпак. Пане Ігоре, вітаю вас. Вітаю. Скажіть, будь ласка, от які поради ви дасте людині, яка опинилася в такій ситуації? Що робити в першу чергу? Перш за все, необхідно зафіксувати саме таку подію залиття квартири. Адже якщо особа добровільно відмовляється відшкодувати завдану шкоду, то необхідно буде звертатися до суду. А для суда найголовніше – це належні та допустимі докази. Тому, якщо така ситуація відбулася, перш за все, я рекомендую звертатися до вашої балансоутримуючої організації. Тобто це або комунальне підприємство, яке здійснює догляд за вашим багатоквартирним будинком, або це добровільне об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, саме для складання акту про залиття. В цьому акті вказується дата відповідної події, адреса квартири, в якій відбулося залиття, прізвища, ім'я по батькові, членів комісії, які складають цей акт, контактні дані, прізвища по батькові, особи, яка постраждала внаслідок залиття, прізвища по батькові саме винуватця, тобто тієї квартири, яка здійснила це залиття, опис самої цієї події, тобто відповідні дані, які предмети були пошкоджені, яким шляхом це відбулося залиття та інші дані, а також відповідний висновок, внаслідок чого це відбулося. Значить, після того, як буде проведена акт комісії складений, необхідно також самостійно зафіксувати дані дії, тобто здійснити фото і відеофіксацію. Це все буде належними доказами, які суд буде враховувати. А як правильно встановити, який розмір матеріальної шкоди нанесений? Ну, зокрема, в самому акті про залиття можуть бути вказані приблизні оцінки нанесеної шкоди і вартість проведених наступних ремонтних робіт для того, щоб усунути ці недоліки. Але я б рекомендував найкращим бути підтвердженням факту саме розміру шкоди, завданої і наступних робіт, це замовити висновок експерта. Тобто звернутися до відповідної організації, яка здійснює саме експертну оцінку, або якщо у вас є дані атестованого експерта, звернутися, щоб вони винесли свій висновок, і це буде грати важливу роль. Там буде повністю оцінена шкода і, відповідно, розмір ремонту робіт. Угу. Ну, от, наприклад, ми знаємо, скільки саме це буде коштувати, знаємо, відповідно, хто це зробив. Скажіть, як от 100% добитися того, щоб отримати відшкодування? Спочатку я б рекомендував звернутися до судового, тобто добровільне відшкодування шкоди. Для цього необхідно скласти правильне звернення, тому що на словах потім достатньо важко доказати, що ви намагалися питання досудово врегулювати. Звернення це має бути оформлене правильно, але для цього не обов'язково звертатися до юриста. Вимоги до звернення у нас регулюються статтею 5 Закону України про звернення громадян. В зверненні має бути вказано, хто звертається, тобто прізвище, ім'я, по батькові, і контактні дані, адреса, мобільний телефон. До кого ви звертаєтесь, тобто теж адреса, прізвище, ім'я, по батькові та інші дані. Суть звернення в довільній формі. Головне, щоб було зрозуміло, що трапилось, тобто залиття квартири, розписуєте ситуацію, і відповідно, що ви хочете в результаті отримати. Це відшкодування шкоди. В кінці обов'язково має бути зазначення дата, прізвище, ім'я, по батькові і підпис. Тому що згідно закону України про звернення громадян, в разі, якщо не буде цих даних вказано, це звернення не підлягає розгляду. Далі бажано це відправити заказним листом з повідомленням про вручення. Щоб у вас була відмітка про прийняття, відповідно для суда це буде доказом того, що ви дійсно намагалися питання врегулювати. Якщо особа не бажає або ігнорує ваше звернення, чи відмовляє, уже може звертатися до суду. Для цього необхідно скласти позовну заяву. Тут уже краще звернутися до юриста, який би допоміг це правильно оформити. Належні докази, тобто акт про залиття, експертна оцінка, фото, відеофіксація, квитанція про оплату судового збору. Ну і це, в принципі, все. Ну, перелік документів не є обмежених, але це є, я назвав, основні. А якщо ж все ж доводиться звертатися саме до суду, так вирішувати питання, до якого суду? Значить, справа розглядається судами загальної юрисдикції, це буде районний суд за місцем знаходження нерухомого майна по тому самому району. Стосовно розміру судового збору,
то це позов майнового характеру, він визначається від вартості, тобто 1% від суми позову. Але цей розмір не може бути менший, ніж 0,4 від прожиткового мінімуму для працездатних осіб. На сьогоднішній день це 908 гривень. І не більше, ніж 4 прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Справи розглядаються районними судами загальної юрисдикції за місцем знаходженням нерухомого майна. Тобто потрібно звертатися до того районного суду за місцем знаходженням залитої квартири. Стосовно розміру судового збору, то це, оскільки позов майнового характеру, розмір вираховується з ціни позову. 1% від ціни позову, але ця сума повинна бути не менше, ніж 0,4 від прожиткового мінімуму для працездатних осіб, а на сьогоднішній день це 908 гривень, і не більше, ніж 4 прожиткових мінімуми. Дякую вам за роз'яснення. Я нагадаю, що в ефірі була правова допомога. Якщо у вас виникають якісь питання, ви можете звертатися за єдиним номером системи безоплатної правової допомоги, який ви зараз бачите на екрані. Захищайте і знайте свої права. До зустрічі на АТВ. АТВ Номер один на медіаринку Сумщини. 24 години мовлення на добу. Покриття 18 районів області. 1 мільйон глядачів. Ваша реклама має бути тут. Традиційну зустріч з Анатолієм Єпіфановим цього разу розпочинаємо з теми загальноукраїнської. 21 квітня 2021 року. Минуло 2 роки з дня обрання Володимира Зеленського президентом України. І головне питання – що здобула держава, а що втратила? Люди в регіонах оцінюють стан країни, виходячи з рівня цін на товари і послуги, чи мають вони роботу чи ні, чи зріс їх власний добробут, чи навпаки. При цьому, акцентує Анатолій Єпіфанов, ґрунтовного аналізу і висновків з цих питань від влади чи професійних аналітиків українське суспільство не почуло. Проаналізувати 2 роки ми можемо, що зроблено, що не зроблено, і що потрібно робити. Я хотів би підійти до цієї теми з другої сторони. От повністю сьогодні вся ідеологія, преса, ну, в основному телебачення, звісно, ми зупинилось на 3 і замкнули на 3 питання. Я розумію, що воєнні дії – це, мабуть, саме головне, саме болюче. У нас не тільки в Україні, воно, мабуть, чи в Європі, тому що Україна завжди являлась геополітичним полем, і за нею завжди воювали з усіх времен 17-15 віка. Ми ж можемо говорити і знаємо, як і поляки тут були, і австрійці були, і угорці були, і росіяни були, і шведи були. Хто тут не був? Німці, само собою. Так от, воєнні дії – це дуже погано. Моя думка, що яким чином це зупинити, я думаю, що без серйозних переговорів всіх сторін, я розумію, що ми підключаємо Європу, підключаємо там нормандський той процес, підключаємо ми і США. Ну, як один говорив, на Бога надійся, ну сам не плашай. Тому нам нужно надо дуже серйозно дипломатично проходити розмови з Росією, мабуть, скоріше всього. І тому що то, що робиться, воно відкликає не тільки думки людей, які повинні цим займатися, і воєнні, і дипломати, і влада, воно відкликає всі думки навіть всіх людей. Люди сьогодні живуть в страхі. Один страх, що в нас болячка, це ходить ковід. Телебачення сьогодні освіщає політику, показує кримінал і показує воєнні дії. Ніхто нічого не говорить ні за економіки, ні за соціальні питання. Ніхто нічого не зрівнює із тими, що ми досягли, і то, що ми, як називається, потеряли. Во всіх цих питаннях практично ми живемо в ізоляції. Це люди, які розуміють це, можуть знайти і проаналізувати сам по собі.
а основному влада нічого не доносить. Ми не знаємо, що в нас робиться з промисловістю, що в нас робиться з агропромисловим комплексом, що в нас робиться з другими питаннями. Ми тільки чуємо, то убитки десь в «Нафтогазі», то ще щось, то повисилось. Тарифи і все інше. Глибокого аналізу економічних процесів в Україні немає. Цим питанням повинна займатися і держава, і структури, і уряд, і міністерства. І ясно, що і обласні ради, і, не, обласні адміністрації в першу чергу, районні адміністрації, які залишилися. Тому що ми децентралізацію зробили, а закінчить і не закінчить. Я чому це говорю? Тому що от завтра я буду, мене там просять приїхати. Ну, в принципі, этот, Шосткінський район, там сьогодні їх там 4-5 районів об'єдналися. Об'єднатися, а що робити, вони нічого не знають. От прийдеться мені з опитом древнім, з 90-х годів, років, розказувати, що їм робити. Ну, в першу чергу робити, щоб одна гілка влади, представницька, це не називається районна рада, і районна адміністрація не цапались, як цапаються у нас в області. От то, що сьогодні ми будемо дратися між собою, поки то старший, то младший, оце діло йти не буде. Людина повинна розуміти, що у неї є обов'язки, і те, що їм дала влада центральна, ви виконуєте, а не беріть повноваження ті, які вам не повинні. Повноваження обласної ради були і є, залишаються, вони делегують повноваження обласної адміністрації. Вони мають право ту повноваження забрати, или друге забрати, или третє, і додати. Так тут треба не говорити, дай мені це, дай мені оце. Там, де вигідно керувати. А те, що повинно вони робити. Тобто їхні управлінчі функції обласної ради контролюють за цим, реагирую, і обласна рада виділяє гроші на підтримання тої чи другої структури. Ситуація на Сумщині. Наскільки успішно розвивається область? І чи є цей розвиток взагалі? Анатолій Єпіфанов говорить, не може бути інакше від загального становища, яке маємо в Україні. І тут зосереджується на проблемі кадрового підбору на керівні посади. Найпроблемніше кадрове питання – чому Сумщиною керують представники з інших областей, які не знають місцевої специфіки і не встигають її зрозуміти, бо надто швидко їх міняють рішеннями з центру. За два роки вже два цих так називаємо голови адміністрації. Вони себе губернаторами називають, які вони губернатори. Губернатор іде вибере, і хай народ тебе вибере. І ми проти в Конституції внести таку статтю. Та то й преса підігрує. Губернатор, губернатор, губернатор сказав. Тільки читаєш, яким ти губернатор? Конечно, легше говорити, ніж голова державної адміністрації, три слова, а губернатор коротко. Як голова міський говорить, треба два слова. А мер Перд, як я називаю, це буде два слова, теж тільки кожен несе. Свіжі.